Маргарита Миколаївна вже 2 роки прикута до інвалідного візку. Жінка зламала шийку стегна, впавши зі сходів поліклініки. Розповідає, живе одна, а вся пенсія йде на ліки. Та її не вистачає, тому пенсіонерці точно не до святкувань. У передноворічні дні мріє лише про одне. Хочу встати на ноги. Нічого більше не хочу. Не хочу нічого. Хочу тільки встати на ноги, зробити операцію, щоб я ходила, розумієте, щоб я ні від кого не залежала. Та аби створити пенсіонерці святковий настрій, волонтери прийшли до неї в гості із подарунком та продуктовим пакетом. У ньому мандарини, солодощі та набір для олів'є. Та головне, кажуть благодійники, для бабусь та дідусів – спілкування та увага. Пошли подарочные пакеты с шоколадками, всякими гостинцами. Нас встречают, жалуются, но в то же время очень рады и благодарны. Помощь нужна. Нужна обязательно, независимо от того, есть у них дети или нет, потому что возрастные люди, у которых уже дети на пенсии, и часто мы встречаем таких, у которых дети уже ушли из жизни. Загалом проекту «Добрий гість» вже 5 років. На піклування у волонтерів близько 1000 людей. Щомісяця їм допомагають із продуктами – це крупи, хліб та овочі. Втім, саме до Нового року одесити приносять святкові набори – щось смачненьке, аби порадувати стареньких. Тільки в Малиновському районі 1800 людей в списку у соцслужби. Ви розумієте, кількість людей за гранью бідності в Одесі і людей з інвалідністю – це велике кількість. Чаще всього вони ізолірувані, ми їх не бачимо, не зустрічаємо в звичайних магазинах. І зрозуміло, чому. Нам стається зрозуміло, коли ми приїжджаємо, люди обездвіжені, обмежені фізично. Якщо і ви хочете стати добрим гостем для бабусь і дідусів, можете принести святкові продуктові набори та невеличкі подарунки, наприклад, засоби для гігієни, до благодійного фонду «Добрий самарянин» у сквері Гамова. Олександра Ченкова, Віталій Кононов, Перший міський.